Директор школи вищої спортивної майстерності Києва Олег Гарченко не повернеться на посаду. Апеляційний суд скасував рішення Печерського суду щодо його поновлення. Екс-керівника закладу звільнили через підозру в корупції та фальшиве посвідчення майстра спорту СРСР. Подробиці дивіться далі. Яна Клочкова, Олег Лісогор та Денис Селантів. Це лише частина тих славетних українських плавців, що пройшли вишкіл на Бастіоні 7. Сюди, у школу вищої спортивної майстерності, щодня займатися приходять за 300 дітей та стільки ж дорослих. Це у нас є наші спортсмени професіональні, у нас є 9-та школа, які ще не добрались до спорту вищих досягнень. І у нас є общеобразовательні школи вокруг нашого басейну, які тут проводять уроки фізкультури. Готували майбутніх майстрів спорту у басейні «Юність», аж поки директором установи не призначили Олега Гатченка. Розповідають співробітники закладу, заслужені тренери України. Кажуть, басейн довели до жахливого стану. Протягом кількох років не було стабільного опалення, а сам тренувальний процес взагалі став некомфортним. Колектив розрушив. Уволилось 25 чоловік з 70. Спортсменів, извините, як плохое слово таке, повиганяв. Родители здесь, платите деньги, тогда вы еще будете ходить в группы здоровья. Как это можно так обращаться? Ни одного человека не научил плавать. Так еще к тому же, подделал документ, что он мастер спорта. До всього, колишнього директора запідозрили у корупції. Басейн «Юність» був перевірений нашим департаментом аудиту і контролю, і були знайдені зловживання на 2,5 мільйони гривень. Це нецільове використання коштів, зокрема, відкриті кримінальні провадження, зокрема, суд чомусь не бере це до уваги, зокрема, Печерський район, який 12 лютого виніс рішення поновити його на роботі. Крім того, Печерський суд зобов'язав компенсувати Олегові Гатченку 80 тисяч гривень з міського бюджету. Проти повернення директора виступають батьки та колектив. Їх підтримав і міський голова Віталій Кличко, який заявив, що не допустить, аби нечисті на руку чиновники керували об'єктами спортивної інфраструктури. Всі спортивні заклади міста працюватимуть суто за цільовим призначенням. Впевнений в тому, що корупціонери ні в якому разі не будуть знаходитись при владі. Не будуть призначені. І це ключове завдання для того, щоб корупції не було. Ключове завдання не тільки Київської адміністрації, це ключове завдання для кожного українця. Наше ключове завдання – побороти корупцію, яка, на жаль, ще існує. Столична влада, додав мер, відновить і надалі розвиватиме спортивну інфраструктуру міста. Зокрема, у басейн «Юність» планують інвестувати кошти, щоб замінити купол. Укриття, яке дає можливість економії до 60% електроенергії, тепла. Ми знаємо, що енергоефективна сьогодні і ціна на енергоносителі достатньо висока. Це все гроші міста. І в цьому ключі ми будемо планувати зараз купити нове покриття для басейну, новий купол. І вже сьогодні апеляційний суд скасував рішення Печерського суду щодо поновлення на посаді екс-директора школи вищої спортивної майстерності. Світова статистика свідчить, один із трьох жителів планети хоча б один раз упродовж життя потребує переливання крові або її компонентів. Існують категорії хворих і постраждалих, для яких застосування крові донорів є життєвою необхідністю. Нині в Україні через бойові дії на Сході питання донорства особливо актуальне, тож чи готові українці і кияни, зокрема, здавати кров, скільки її потрібно та як відбувається цей процес, нам розповість Олександр Добровольський, лікар-трансфузіолог Київського міського центру крові. Доброго ранку, пане Олександре. Доброго ранку. Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас. Власне, у столиці, як багато донорів і чи взагалі існує, скажімо так, база донорів і донорів постійних, які систематично приходять і здають там через певний проміжок часу кров? Така база є на базі центру, на міському центрі крові, але справа в тому, що всі ці бази, які є в місті Києві, вони не об'єднані в одну базу. Є заклади, які приймають кров в незалежності від нашого міського центру, не підпорядковані йому. Скажімо, це інститут Амосова, Шалімова, військовий шпиталь, Міністерство внутрішніх справ. І таким чином ми не можемо об'єднати всіх донорів в одну базу і мати, як то кажуть, на неї вплив. Відслідковувати донорів, які можуть продовжувати здачу крові, які не можуть цього робити. Якщо говорити про міський центр крові, скільки людей є донорами? Точну цифру, я вам сказати, розумієте, чим справа? Що зараз активне донорство –
це те донорство, коли людина здає в рік 3-4 рази. Воно дуже зменшилось, об'єм цих людей дуже зменшився. Зараз в основному йдуть такі разові акції від людей. Тобто комусь потрібно здати кров, люди приходять і це роблять. Скажімо, або якомусь співробітнику потрібно, або родичу. І це викликає велике занепокоєння, бо крові хронічно не вистачає. Навіть в незалежності від тих подій, що розгорнуті на Сході. І до цього часу теж були проблеми з кров'ю. Потрібно, скажімо, по європейським міркам на кожного жителя по 20 мл крові. У нас в кращому випадку в 3, а то й в 4 рази менше. Можливо, в Україні, в Києві не настільки обізнані з культурою донорства, тому давайте там будемо проводити так звану просвітницьку роботу. Хто може стати донором? Можливо, існують якісь певні обмеження? Обмеження існують. Скажімо, люди до 18 років не мають права здавати. Це по закону про донорство. Від 18 років, будь ласка, якщо ти здоровий, в тебе все гарно, ти можеш прийти і здати кров. Довідку потрібно пред'явити? Ніякої довідки не потрібно. Є паспорт, є ідентифікаційний код. Ти маю на увазі про стан здоров'я? Ні. У нас є лікарі, які обстежують донора, коли він приходить, робляться аналізи. І на основі цих заключень людина або допускається, або не допускається до донорства. Власне, перед тим, як здавати кров, теж організм, скажімо так, треба підготувати. Яким чином цю підготовку має провести людина? Ну, без сумніву, це потрібно робити. За 2 дні хоча б до того, як ти маєш здати кров, не вживати алкоголь, зменшити кількість цигарок, які ти випалив. Також перейти більш на таку веганську дієту. Жирне, копчене. Це виключається. Можна м'ясо на пару або відварне, якась телятинка, там, крилятинка, таким от чином. Тобто підготовка необхідна і насамперед там в ключі дієти, скажімо так. Ну, це не то, що дієти, це просто трошки себе обмежити в тих українських задоволеннях, які в нас є. Поїсти сало. Отже, підготувалися, прийшли, зробили нам обстеження. Прийшли далі. З документами. З документами. Якщо ви приходите без документів, вас не приймуть. Бо потрібно посвідчення особи. Тобто це фіксується, записується. Ви приходите в реєстратуру, вас реєструють. Там дивляться вже, чи ви підходите по віку на цю справу. В принципі, обмежується людьми до 60 років. Хоча в законі це не прописано. Якщо людина має гарний стан і здорова, то вона може здавати. В Америці здають до 75 років, є випадки. Так що. Далі людину направляють до лікаря. Лікар з неї збирає в неї анамнез і дивиться, чи вона не хворіла якимись захворюваннями, що не є допуском до донорства. Тобто це такий експрес-тест, він швидко робиться, так? Ну як, це займає десь приблизно хвилин 20-30. Ага. Ну, тобто не чекати. Ні, ну це не раді проформи робиться. Справа в тому, що ми відповідаємо не тільки за здоров'я реципієнта, який отримає цю кров донорську, а й за здоров'я донора. Якщо ми візьмемо людину, яка не може перенести кроводачу, ну для неї або завелика доза, або в неї є якісь хронічні захворювання, розумієте, які можуть загостритись на цьому фоні, то гріш нам ціна. Такі люди не допускаються. Йде дуже такий конкретний відбір, бо кров повинна бути від здорової людини, перелита здоровій людині, ну, хворій людині. В неї має допомогти. А дивіться, відійшли від нашого ланцюжка, ось вже зробили перевірку, обстеження, все, людина здорова. Далі йдемо в спеціальний кабінет, лягаємо. Скільки взагалі відбувається процедура, як вона відбувається? Як довго триває? Ну, процедура, саме неприємна процедура, я вас хочу заспокоїти, це коли беруть кров на аналіз з пальця. Це більше всіх турбує. Справа в тому, що в відділі заготівлі крові працюють медсестри, професіонали, розумієте? Вона колить такі вени, які, ну, скажімо, прості сестри просто не знайдуть. Розумієте, дуже гарний настрій. Зустрічають
цих донорів, які приходять, скажімо, особливо люди, які приходять перший раз, вони хвилюються. Це зрозуміло. Звісно, тому що думають, боляче буде, а якщо там ще щось так переживають. Укол голкою – це мить. Просто раз і кров пішла. Сама процедура, коли відбувається? Сама процедура продовжується до 10 хвилин максимум. Кількість крові, яку можна, яку людина може здати, яким чином вираховується? Це індивідуально? Це індивідуально, але в Україні є дві дози, які затверджені законом. Це 350 і 450 мілілітрів. Скажімо, якщо приходять, ну, особливо дівчатка, які сидять там на дієтах, там 50 кілограмів, ну, знаєте, не візьмеш максимальну дозу, бо це для неї тяжко. Ну, прийшов би я, то з мене можна було і півлітра забрати. Ну, так, але це в Америці, у нас тільки 450. Зрозуміло. Дивіться, ось, наприклад, все, відбувся збір крові. Далі, тут два шляхи зараз намалюємо. Про кров, куди далі вона йде, яким чином зберігається. І, власне, термін, ось термін придатності, теж ж він має бути. Без сумніву. Ну, спочатку про донора. А, та, донору, так, полежати донору потрібно ж після цього? Ну, це не обов'язково. Якщо, скажімо, аж такі, як наш ведучий, гарний, рум'яний хлопець, який, коли встає після кроводачі, ти дивишся на нього, і він абсолютно не змінився. Кажеш, лягай ще можна. Я жартую. Значить, ми його просто відпускаємо. Якщо бачимо, що щось з донором не то, він йде на місце, де він трошки відпочиває. Після того, як він прийшов до тями, ми його відпускаємо, і він далі йде по шляху на реєстратуру і так далі. Довідку ж там видають? Що видають довідку, він отримує відпустку на 2 дні, день здачі і день, коли він, так, офіційно. Але справа в тому, що в Україні з цим дуже тяжко на інший день брати, бо дуже багато донорів говорять про те, що керівництво не відпускає. Ну, але це, як то кажуть, болі керівництва. Якщо говорити ось про самопочуття, якщо людині стало, ніби нормально себе почувала, потім стало трішки гірше, яким чином, можливо, раціон трішки змінити, аби поїсти ті продукти і насити то організм тими елементами, які дадуть можливість відновити ось кількість крові? Справа ось в чому, що, в принципі, якщо людина знаходиться в центрі крові, і ми бачимо, що з нею щось не гаразд, вона не йде звідти до того часу, поки не прийде до тями, поки вона не буде себе нормально почувати, не буде головокружіння і так далі. Якщо що, дається їй ще там чашка чаю, печиво, вона п'є, поповнює кількість рідини, і таким чином все стає на свої місця. Після здачі, ну, по-перше, фізичні навантаження заборонені. Пов'язка знімається десь через 2-3 години, бо, скажімо, там все-таки отвір такий немаленький, і потрібно, щоб вена спалась, тромбік образувався, і вже не було кровотечі. І бажано, щоб відпочивала. Легка їжа, така сама, як, в принципі, як до підготовки до донорства. Не потрібно себе обтяжувати. І головне – відпочити. Якщо ти відчуваєш, що тобі щось, ти себе не так відчуваєш, краще відпочити. Це саме головне. Ну, власне, такий подальший шлях донора, а який подальший шлях крові? Ось, як уже наголошував Влад, кров зібрали, і скільки там терміни придатності, грубо кажучи? Кров зібрали. Чисто кров зараз не переливається. Переливаються компоненти крові. Кров розділяється далі на еритроцити і на плазму. Еритроцити видаються в відділ карантинізації тільки після того, ну, в принципі, вся кров так видається, після обстеження на ВІЛ-СНІД, на гепатит Б, на гепатит С, на сифіліс. Коли ці аналізи нормальні, друкується дозвіл такий, і йде вибраковка крові. Якщо за цілий день там було декілька чоловік, які мають позитивний аналіз, ця кров вибраковується, і далі вона знищується. І знищується таким чином і плазма цієї крові. Якщо донор, який здавав кров, ну, скажімо, на протязі півроку, і третя здача крові в нього показує, що він хворий на якісь з цих захворювань, то вся кров, яка лежить на зберіганні, вона теж знешкоджується. Якщо навіть більше, скажімо, він здав в 2014 році або в 2013, ще там на зберіганні плазма, вона знешкоджується повністю для того, щоб не передати, не дай Бог,
реципієнту ті захворювання, якими хворів донор.